Спочатку у село зайшла колона російських танків, та за кілька годин уже окопалася біля хат місцевих жителів. Два танки окопалися з тої сторони, дуло одне на Давідки, одне на Народичі. Другий копався з тої сторони магазина, і теж дуло було на Оржу, одне наставлене, одне. Не знаю, цю сторону, по-моєму. Незабаром військові Російської Федерації почали дворові обходи. У селян в першу чергу запитували про наявність зброї, їжі та горілки. Стояла бутилка водки «Хортиця». Ще прийшов «Горілка». Думав, що я йому дам. Я говорю, «Горілка». А де ти взяв шоколадку? Я говорю, вона вже два місяці лежить, та шоколадка. Ну, вже вчеплялись, за що хотіли. Отак от. Простукали, потім дід. Ствол де? Я говорю, в мене нема ствола. Ружьо. Я говорю, немає. Нам сказали, що ти є. Я говорю, немає. Я говорю, шукай. Іди, шукай ружьо. За словами місцевого жителя, російські військові погрожували селянам. Наприклад, за пересування селом уночі погрожували розстріляти хати з танків. Вони приходять утром і говорять, дід, якщо ти ще будеш світити фонариком, ходити по хаті. От. То гляді, можемо, показує на танк, говорить, я тебе жахну по хаті, показує пальцем на хату. Прямою наводкою. Ага, як жахну, без знати. А зразу правда каже, дід, ти що, безсмертний? Не мене. Ти що, безсмертний? Я кажу, що таке? Я кажу, ти що, моєї смерті, що ли, хочеш? А він так на мене дивиться, гляді, якщо будеш світити фонариком, жахну. Всі двори розворовані. Всі вцілілі хати окупанти пограбували. Антоніна Тугас, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.